Бросай, бросай. Осторожно, сзади ямка, не бойся. Бросай, бросай. Бросай, вони сейчас покушают, бросай. Ні, голубчики не кусаються. Бросай, бросай їм. А ти їм більшенько бросай. Бачиш, як голубчики сімочки люблять. Трохи страшнувато, Діан? А вон де ви горобчики ззаді прилетіли, глянь. А можна, чуєш, Діан? Можна стати на лавочку і славочки їм бросати. А ну давай. Бросай, вони зараз прибіжать. Не бойся, не бойся їх. Бросай, бросай, корми їх. Насипай, сип їх, корми. Все. Все, давай, давай мені. А тепер лук. Та ні, ми ж покормили їх, вони ще це не скушали. Давай чуть позже ще їх покормимо, хорошо? Що, зараз хочеш все? Так у них дивись там ще скільки. Вони ще ж там не все покушали. Там ще ж багато у них сімочок осталось. Ну, там, он, бач, вони он, в кучці. Ілі покушали. Давай, зараз. Хорошо, я зараз тобі даю другу пачку, будемо їх кормити. Бач, вони вже до нас опять прийшли, літають. А ну, зараз, я тобі зараз відкрию. Ой, папа. На, дякую. Давай. Пожалуйста. Ти так давай, щоб і горобчикам вже щось попало. А ну погладь їх ручкою, попробуй погладити кого-то. Не бойся, не бойся. Не бойся, вони не кусаються, вони не обіжають маленьких. Ну все, все, покормили ми горобчики. Не бойся, не бойся, вони не трогають.